Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 16 вересня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Хламчук. Зараз ми з вами розберемося, що відбувалося вночі в небі над Україною. Ми поговоримо за перспективи Путіна і його влади взагалі вести бойові дії, ну які перспективи у нас, що пов'язані з допомогою та взагалі нашими рухами на міжнародній арені. Я думаю, що теж вас зацікавить дані стосовно пересічних українців, які знаходяться за кордоном. Я бачу, що вчорашня інформація так трошки збурила людей. Є вже коментарі дуже дотепні, якби такі, які дійсно можна використовувати тим, хто дивиться нас інколи по роботі. Так що давайте про це по порядку. Я просто нагадую вам, що було б непогано підписатися на мій авторський YouTube канал, дзвіночок вімкнути, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, і категорично українська вподобайка. Там пальчик догори, друзі, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, бо саме так разом ще з вашими коментарями працюються алгоритми YouTube, вони швидше обертають більше притомної аудиторії, я разом з нами у спільноті. Одразу, як я обіцяв в першому нашому випуску, в першому брифінгу про безпілотники, наш Генштаб і повітряні сили повідомили, що фактично з 20-ї напередодні до 6-ї ранку сьогодні, коли були зняті тривоги, наші фахівці фіксували 56 ударних безпілотників. Нагадаю, що близько 20 з них йшли конкретно на Київ. Основний якраз напрямок удару – Київщина. І відбували повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕПи, бомбільні вогневі групи повітряних сил і сил оборони. Значить, 53 ворожі ударних безпілотники конкретно було збито. Це Київщина, Черкащина, Вінниччина, Полтавщина, Сумщина, Запоріжжя, Кіровоградська область, Миколаївська, Дніпропетровщина і Черкащина. 53 конкретно збиті, а 3 локаційно втрачені в кількох районах через роботу РЕБ. Тобто, по суті, 100% результат попередньо без постраждалих і наслідків. Знову ж таки, на вечірній випуск будемо розуміти, але поки що так, без постраждалих і наслідків. Тепер російські потенції. Вже я анонсував цей момент, цю реляцію від Буданова. Ну, ми виходимо з того, що людина поінформована і все ж таки доповідає президенту, і ми з того, напевно ж, стратегію якусь вибудовуємо. Ну, не якусь, а конкретну стратегію з тою самою формулою миру, яку везе, чи план миру, який везе президент Зеленський до Нью-Йорка. Я сподіваюся, що він повезе. А Росія хотіла б завершити війну до кінця 25-го, максимум початку 26-го своєю перемогою, тому що з літа 25-го в неї почнуться серйозні проблеми в економіці і виникне необхідність мобілізації, яка може підірвати соціально-політичну ситуацію. Ну, знову ж таки, от по другій частині одразу скажу, що не знаю, чи це буде мобілізація, чи якась буде криптомобілізація, чи якась буде мобілізація під соусом, що це не мобілізація, але, здається, в Путіна є такі думки, ми про це будемо говорити, йому треба збільшувати особовий склад. Далі, що каже Буданов, 25-й рік для них, там, рубіж 25-го, початок 26-го, він взагалі ключовий, вони хочуть все це закінчити, тому що за їх їхніми власними підрахунками, якщо вони не виходять з цієї війни умовно переможцями, вони на далеко, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, там 30 років умовний там обрій, випадають взагалі з можливості бачити в Росії там наддержави, до чого вони прагнуть. Сама Росія прогнозує, що всі проблеми в них вже стартануть на початку літа 25-го року, оскільки об'єднаються як фінансово-економічний фактор, так і соціально-політичний. Але це ще далеко не пік. Вони прогнозують, що приблизно в період літа 25-го негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для країни. З цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити, щоб максимально вийти в цей період так, як їм би хотілося. Їм хотілося б завершити своєю перемогою, на жаль, цю війну, але в них такий план. За словами генерала, в Росії дедалі гостріше звучить питання недобору в армію. Ну, ми це фіксуємо, звичайно, бо це вони б стільки грошей підйомних не платили, якщо б проблем не було. В цей період, влітку 25-го, вони зіштовхнуться з дилемою або дійсно оголошувати реальну мобілізацію, або якось зменшувати інтенсивність бойових дій, що для них може бути врешті-решт критичним. І втома від війни в Росії вже існує, хто б що не говорив, бо війна вже торкнулася великого прошарку населення Росії. Вони відверто радіють, що агресор вже зміг захопити понад 30% нашої території, а також влаштовує висока заробітна плата в російській армії. Це теж правда. Однак кількість добровольців скорочується, що призвело до зростання оцих виплат до 2, а подекуди до 3 мільйонів рублів.
Генерал Буданов ще додав, що на соціально-психологічний стан населення вплинули зусилля України з перенесення бойових дій на територію Росії. Це змінило до певної міри світогляд. І в них до цього все російське населення жило в парадигмі, що хай там що, ми дуже потужна країна, ми найсильніші. І от з першими вибухами там в районі Москви, наприклад, на території Курської області цей міф було зруйновано. І Буданов, посилаючись на російські документи, зазначив, що в разі відсутності російської перемоги до кінця 25-го року у світі залишаються лише дві наддержави – США і Китай. Росіян там немає. Вони це явно усвідомлюють, для них це ключовий момент, тому вони будуть робити все, щоб в їхньому розумінні перемогти. Інакше вони вилітають з усіх світових процесів. Все, на що вони можуть розраховувати, це там якесь місцеве лідерство, а їх це не влаштовує. Ну, звичайно, як вони будуть говорити, ми ж круті. Ще один ключовий момент сьогоднішнього дня до певної міри – це якесь откровення Салівана. Це на тлі того, що в них там ще хвостик 6 мільярдів залишається, і Байден його не використав, а тепер звертається до Конгресу, а давайте ми продовжимо, а якщо Конгрес його пошле подалі, їх ніхто не продовжить, питання, правда, а хвостик лишається. І в них 30 вересня закінчується бюджетний цей рік фінансовий, все, воно згорає і не переходить автоматично, якщо Конгрес не візьме іншого рішення. І от на цьому тлі вже Саліван каже, а от якщо в нас буде бабло, то США працює над суттєвим пакетом допомоги Україні. Так, господи, а коли ж виділили ці гроші? Так можна було б не так терміново це все робити, а спокійно. З весни, правда, коли був 61 мільярд. Тим не менш, ну це от, не знаю, це перед виборами, збираючи докупи цілу низку різних можливостей, каже Саліван, які планують, ми оголошимо до кінця цього місяця. Очевидно, під приїзд президента Зеленського на Генасамблею до Штатів. Якось так. Це не питання політичної волі, а от цікаво, друзі, смішно і гірко водночас мені особисто. Тобто це не питання політичної волі. Це питання розв'язання важких і складних логістичних оперативних питань для фактичної доставки необхідного озброєння на фронт. Ну, тобто Байден був готовий, але там пацани ті логісти, водій там захворів, ну там не підвезли ракети, потім ланцюжок перервався, хтось там перегорів на роботі, взяв собі 3 дні цей відпустки, нікого не попередив. Якось так довести не можу. І це говорить над державою. Ви розумієте, тобто, ну, наскільки вже пояснювали хоч ескалацію, потім відвалюється, каже, нестача боєприпасів, коли з цього почали зміятися, він каже, ну, просто, от бачите, логістичні питання в нас, логістичні питання. Я в шоці просто. І на цьому тлі вони розказують про те, що тут Україна переможе всіх. США буквально знімають з конвейера снаряди 155-мм калібру, доставляють їх на передову так швидко, як тільки можуть. А як можуть, да, ми вже побачили. Може, якихось наших логістів попросити, нас там новою поштою хоча б перекидати, містом чи ще якимось там, Укрпошта хай долучиться. Ми реалізували рішення переспрямовувати Україні всі ракети для Петріот, які мали бути поставлені партнерами, союзниками найближчі 12 місяців. Я сказав, візьміть всі ці ракети, всі до єдиної, надішліть їх до України. Якщо ви подивитеся на вартість цього, то це величезні гроші з огляду на кількість, масштаб, інтенсивність цих поставок від початку війни. Я пишаюся тим, що ми зробили, але, як сказав зі сцени президент Зеленський, з огляду на те, з чим зіштовхнулася Україна, ми маємо робити більше і краще, і я з цим погоджуюсь. Слава Богу, що хоч з цим вони погоджуються. Але так чи інакше побачимо, бо ще раз президент Зеленський обговорить, я сподіваюся, що він буде в Нью-Йорку, бо чому я так кажу, бо посилаюся знову ж таки на слова президента, якщо буде можливість, я відвідую Нью-Йорк, так він сказав. Поговорить з Байденом щодо зняття обмежень на використання далекобійних ракет. Це станеться якраз цього місяця. І це ще раз Джейк Саліван каже. Він теж виступав на цій ялтинській європейській стратегії. За його словами, Байден поговорить безпосередньо з Володимиром Зеленським про застосування далекобійної зброї і про значний пакет військової допомоги, який готують. Саліван зазначив, що президент обговорить питання зняття обмежень з України пізніше цього місяця, ймовірність, ну, то як ми і припускаємо, Генасамблея в Нью-Йорку. Радник президента США також наголосив, що питання про те, чи дадуть Україні дозвіл використовувати західну зброю для здійснення атак у глиб Росії, було предметом інтенсивних консультацій між союзниками.
Ну от цими днями, які там вихідні, перед вихідними, Зеленський, президент Зеленський раніше заявляв, що хоче представити план перемоги України Байдену. Я в першій частині, ну наскільки це можливо сьогодні докладно про це говорити, ви знаєте, да, про зміст і вміст цього плану. Я справді вважаю, що нам потрібна комплексна стратегія для успіху в цій війні. Це те, що президент Зеленський каже, що він принесе. І Байден дуже чекає, він охоче до цієї розмови. Ну, а зустріч їх Білий Дім підтверджував, я вам теж про це доповідав. Ну, щодо Шольца, тут нічого нового. В принципі, вчора ми чули, що його навіть політична партія каже, вже пора сідати за стіл перемовин на тих обставинах, які є сьогодні. Шольц втомився, хоче бути миротворцем. І буде дотримуватися він своєї позиції якраз в плані далекобійності і не дозволить ударів по Російській Федерації далекобійною зброєю, навіть якщо інші країни вирішать інакше. От це ще одна цитата, Welt видання приводить від Шольца. Все залишається в силі, я не буду цього робити, тому що вважаю, що це може збільшити вже існуючі проблеми. А на зауваження про те, що такий дозвіл Україні можуть дати США, Шольц сказав, ну не всі спекуляції є правдивими. Може, він щось знає, що ми не знаємо. Може, що спекуляції є правдивими, не всі спекуляції є правдивими, а спекуляція про те, що США дадуть дозволи на далекобійність, а насправді не дадуть. Ну, побачимо, перевіримо, не так довго залишається чекати. Та, на цьому тлі дуже цікавою і послідовною виявляється позиція Туреччини. Вони такий привіт спочатку Ердоган передав привіт Путіну, пам'ятаєте, сказав «Владимир Владимирович, повертай Крим Україні, бо Крим – це Україна». Це ляпас відвертий причому. А тепер генеральний директор з питань міжнародної безпеки турецького МЗС виступав на форумі в Вашингтонському центрі «Атлантична Рада» і сказав, ну я теж далекий від думки, що це не позиція Туреччини, він сам від себе, що Туреччина підтримує Україну і прагне якомога швидшого завершення війни, основою якого стануть легітимні і законні інтереси українського народу. Це, по суті, формула миру, це кордони 91-го року, я не сумніваюся. Ми вважаємо весь український народ також нашими сестрами і братами, це Туреччина каже. І тому я справді вболіваю за них усім серцем, тому ми не хочемо затягувати цю війну. Звісно, це не означає, що Україна повинна здатися. Отак каже цей очільник цього, ну, гендиректор з питань міжнародної безпеки турецького МЗС. Це не остання людина, це людина дуже поінформована. І підкреслив, що підтримка України з боку Туреччини не обмежується лише питанням кримських татар. При цьому пан Отостюрк додав, що для завершення війни потрібно проводити мирні перемовини. За його словами, їх результатом має бути збалансований результат, але з урахуванням легітимних і законних інтересів українського народу. Це другий ляпас Путіну по лінії Туреччини. Це треба говорити відверто і це круто. Звичайно, що коли ми слухаємо прогноз Буданова, я сподіваюся, що він ґрунтується в тому числі на економічному потенціалі Північної Кореї. Бо на сьогоднішній день це фактично все, що є в Путіна. І те, що Північна Корея постачає Росії балістику, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. Але от що стосується боєприпасів, це критично для нас. Це теж слова Буданова. На жаль, каже, можу сказати, з цим поки що ми не можемо нічого зробити. І це прикра правда. На прохання про ранжувати країни, які надають найбільшу там військову підтримку Росії, генерал Буданов так і сказав, що на першому місці Північна Корея, потім довго-довго нікого немає, потім всі інші. Оскільки обсяги поставок просто незрівнянні. І розвідка в 21 столітті здатна відстежувати повний маршрут постачання від корабля до там розвантаження, перевезення залізницею, розміщення там на центральний склад, подальшу відправку з нього на лінію бойового зіткнення. І радянські запаси озброєння в Росії закінчуються вже, а обсяги вироблених літаків і бронетехніки не є такими, що могли б мати якесь там вирішальне значення на полі бою. Це все, про що ми з вами теж говорили. Інше питання – це виробництво засобів ураження. Ось тут вони просунулися щодо виробництва ракет, вони значно просунулися в «Іскандерах» в кількості. На інших вони набагато менше концентрували свою увагу. І врешті-решт ми зараз чітко бачимо, що масоване просто використання іскандерів. І для нас є величезною проблемою ці керовані авіабомби. Бо їх виробництво збільшено, каже, не буду лякати нікого цифрами, але щоб ви розуміли, в рази. В кілька разів збільшена швидкість і кількість виробництва.
Ну, а нестача військ особового складу і втома можуть змусити Путіна і президента Зеленського неохоче сісти за стіл переговорів. Бо це спільна проблематика. Це, ну, Sunday Times, якраз опублікувавши звернення п'яти міністрів оборони плюс Бориса Джонсона, колишнього очільника уряду, ну, звернення до чинного очільника уряду, щоб дав без Сполучених Штатів дозвіл. Так от, той самий Sunday Times якраз і кажуть, що отак може бути. Однак, хто зробить перший крок, невідомо. Аналітики зазначають, що останнім часом відбулися ледь помітні, але важливі зміни в напрямку відновлення дипломатичних контактів між Україною і Росією. На думку журналістів, це пов'язано з виснаженням військ з обох сторін. Путіна, очевидно, турбує зняття заборони на використання Україною західної зброї без обмежень. А президент Зеленський зіштовхується з невизначеністю на тлі затримок поставок допомоги від партнерів майбутніх виборів США. Ну, все, про що ми вище з вами, та от воно узагальнюють. Ну, десь, напевно, вони мають рацію. Військово-політична динаміка настільки складна, що пошук способу покласти край цьому конфлікту, чи то у формі припинення вогню, чи то у формі там чогось більш всеосяжного, можна порівняти з тривимірними цими шахами. Однак очевидно, що обидві сторони намагаються зібрати достатню кількість солдатів, щоб продовжити боротьбу і захиститися від ракетних ударів далекого радіусу дії, які руйнують національну інфраструктуру. І багатьом українцям важко думати про компроміс з росіянами, бо тривала війна і горе, яке принесло окупанти в Україну, суттєво змінили в принципі ставлення до Росії. Однак поступово кількість українців, які в тій чи іншій формі висловлюють згоду з відновленням контактів з Росією, зростає. Це думка Sunday Times. Я просто цитую, бо ще кажу, тут є якесь раціональне зерно в цій інформації, але, ну, по ходу, ми ж бачимо, там перший крок, не перший крок, але нам треба зі свою позицію все ж таки зміцнити, чим і займається зараз президент Зеленський. Бо от якщо брати ось там складову чи частину стратегії Зеленського, це курська наступальна операція, однозначно, яка застала росіян, заскочила зненацька, і спрямована вона на те, щоб досягти чогось, що можна назвати перемогою до того, як настане, як каже весь час президент, дуже сувора зима. Критичним питанням, яке завжди при припиненні війни, є те, чи дійшли обидві воюючі сторони висновку, що вони більше не можуть далі воювати. За оцінками, знову ж таки, британського уряду, війна коштувала Росії вже 600 тисяч убитих і важкопоранених. Виплати сім'ям загиблих і підтримка важкопоранених стали значним тягарем для держбюджету. Якщо Путін сподівався, що величезні людські жертви його армії цього літа принесуть вирішальний результат, то, напевно, він вже розчарований. Успіхи окупантів є вкрай обмежені в порівнянні з ресурсами, які вони витратили. Іншим фактором, що, напевно, привертає увагу Кремля, є, по суті, ескалація української кампанії з нанесення ударів по об'єктах інфраструктури, там енергетичні об'єкти, аеродроми, склади з боєприпасами, і це ще без дозволів на глибинні удари і заклик президента Зеленського використовувати штормшейду, там скальпи для нанесення більш глибоких ударів, очевидно, має на меті ще більше підвищити рівень проблеми для Кремля. Ну і водночас Україна, напевно, страждає теж від ворожих ударів по енергооб'єктах, що може досягнути критичних наслідків взимку. Про що ми говорили на самому початку першого брифінгу. Да, це підґрунтя і ключові дійсно моменти, то в яких обставинах ми з вами знаходимося. Ну і ще одне невідоме, це те, що нас, я знаю, що певна кількість глядачів вважають себе експертами в американських виборах. Ну, я користуюсь відкритими джерелами, але, в принципі, є й очевидні речі, бо ми залежимо від цих виборів, і це не треба бути там всередині процесу, не всередині. Серед західних, наприклад, аналітиків поширена думка, що Путін чекає, насправді, на їх результати, перш ніж вирішувати, що робити далі. Якщо Харріс, яка обіцяє подальшу підтримку Україні, то Путін може домагатися припинення війни, намагаючись заморозити свої здобутки на Донбасі і виграти час для того, щоб там залізати рану, можливо, відновити армію. Якщо Трамп, ну, це буде загострення дилеми для вже президента Зеленського, поставивши під загрозу майбутнє постачання зброї. Для президента Зеленського політична небезпека припинення вогню очевидна. Припинення війни без надійного шляху до повернення окупованих земель буде здаватися зрадою всім тим, хто пожертвував своїми близькими, але внутрішній тиск на нього з вимогою зупинити війну, а також коливання деяких західних союзників також будуть гостро відчутні. Ну, це ж обставини, друзі, вони очевидні. Деякі експерти вважають, що Джо Байден не хоче знімати заборону на завдання ударів американською зброєю по Росії, оскільки це може завдати дипломатичної
дипломатичної шкоди на тлі налагодження контактів між Києвом і Москвою. Ну, Байден, можливо, бачить шанс припинити бойові дії, це може принести полегшення для багатьох, але також це може просто відкласти відповідь на голове питання, на яке одного дня треба буде дати відповідь, як це все закінчиться. Хто це закінчить? Просто Байден не хоче брати на себе відповідальність. І так, можливо, воно і виглядає. До речі, стосовно виборів, там кожного дня щось відбувається. Я вже сьогодні доповідав вам, там якийсь натяк на черговий замах на Трампа. Ну, правда, Трамп живий і здоровий. Там десь лунали постріли. Це ж не означає, що в Трампа цілили. Хоча хай там розбирається ця секретна служба і там інсинування, не інсинування. Але показовий момент з Трампом, насправді, який, як я доповідав вам, за останніми даними збільшує свій відрив в негативному плані від Харріс. Там вже і 5, і 6% є. І ще такий удар по ньому, що противники його, противники Трампа, зібрали 35 мільйонів доларів на підтримку Камали Харріс, щоб допомогти демократам залишитися в Білому домі. І це ж не просто противники, а це республіканці. Група республіканські виборці проти Трампа, така є тема, мають на меті зібрати 50 мільйонів доларів для допомоги демократам зберегти владу. Значить, протрампівські групи зібрали 574 мільйони, тоді як компанія Харріс отримала 770 мільйонів доларів на кампанію. Це свідчить про значний розкол серед республіканців. І там ці люди, і стратегії, і колишні, до речі, конгресмени, якось так от. Ну, це не масова тема, але вона присутня, і теж люди, бачите, збирають гроші на те, щоб тільки, щоб не Трамп. Тепер щодо підходів наших сусідів, якраз з нашими людьми, які є за кордоном. Ну, абсолютно погоджуюсь з нашими коментаторами, ну, моїми коментаторами, чи учасниками наших спільнот, про те, що в Європі, в світі, ну, очевидно, особливо тих, хто там давно живе, очевидний факт, що ніяка там європейська країна не буде віддавати Україні людей. Я абсолютно погоджуюся от з цими висновками. Насправді, якщо ти вчиш мову, якщо ти працюєш, якщо ти інтегрувався в суспільство, спільноту, якщо ти можеш там платити податки, то я вам, пам'ятаєте, говорив вчора розкладку там по кількох країнах, навіть про Чехію, яка має профіт з українців, навіть виплачуючи їм допомогу. Але оскільки люди йдуть працювати, вже Чехія від всього загалу українців вже має заробіток. Тому що податки ті ж самі, вони перевищують кількість виплат соціальних, які роблять там чехи, зокрема українцям. В інших країнах від Канади до Німеччини. Та ж сама історія. Якщо у вас цей процес відбувається, то яка країна нормальна буде вас випихувати з країни? Ви ж працюєте, ви ж створюєте там додаткову вартість, ви ж нормальний член суспільства, ви ж не такий іммігрант, я маю на увазі про українців, як ті, які приїжджають там з далеких-далеких кольорових країн. І, в принципі, далі, якщо ви не інтегруєтесь, якщо ви лінивий, якщо ви весь час сидите на соціалі, якщо вам знімають квартири, ви не хочете працювати, то тоді дійсно вам скажуть «Auf Wiedersehen», та, і все, і от такі люди будуть повертатися в Україну. І, на жаль, це теж правда. Нинішня, ну, це знову ж таки така думка є в нас в спільноті, там є дискусія, хто захоче, доєднуйтесь. Але нинішня політика багатьох столиць Євросоюзу шкодить обороноздатності, економічній стабільності України, оскільки пропонує економічні преференції для чоловіків мобілізаційного віку. Це думка міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Саме він закликав західноєвропейські країни переглянути підходи до допомоги українським чоловікам, щоб стимулювати їх повернення в Україну. Зараз в Німеччині українці, які там перебувають під тимчасовим захистом, отримують значну допомогу. Мова йде про там виплати в 500 євро, а разом з компенсацією за житло там і 1000 євро на людину на місяць. І це поширюється також на чоловіків. Сікорський каже, що подібне щось є в Нідерландах. Не знаю, напевно, там суми в Франції. Але є простий метод допомогти Україні. Припиніть надавати допомогу українцям, які підлягають мобілізації. Переховування від призову – це не привід для фінансової допомоги. Просто припиніть їм платити. Отак от сказав Сікорський. Підуть працювати. Ну, тоді, ну, це його візія, я просто кажу. І, до речі, ще міністр закордонних справ України Сібіга, який разом із Сікорським оце виступав тут в Києві, погодився з польським колегою, висловився на підтримку цієї запропонованої
пропозиції. Ну, от якось так. При тому, що Польща запропонувала Україні міжурядову позику на сумі понад 100 мільйонів євро. Вона призначена для закупівлі ремонту польської техніки, яку використовує українська армія. Це більш так би практично на сьогоднішній день на польських оборонних заводах. Тобто вони дають Україні кредит, щоб працювали українські ці польські працівники, але я там не сумніваюся, що є українці на польських заводах, щоб ремонтували техніку. Узгодження між міністрами фінансів вже відбулося. В будь-який момент позикою можна скористатися. Будь ласка, вони ці гроші є. І очільник МЗС Польщі також нагадав про значну військову допомогу, яка Варшава вже надала Києву. Зокрема, там 400 танків різних моделей. Це теж правда, які зараз захищають східні рубежі України, а деякі навіть їздять там полями Курщини. І це теж правда. До речі, щодо людей наших, які є в Україні, і співвідношення якраз мобілізації, економіки, прем'єр Шмигаль назвав кількість оцього електронного бронювання від мобілізації. І припустив, що ця кількість людей буде збільшуватися. Та він сказав, точніше там відповідав на питання, чи може мобілізація як така підірвати економіку України. Так от відзначив активну роботу уряду для дотримання балансу в координації з військовими і заявив, що влада пообіцяла оновлення продукту бронювання для бізнесу найближчим часом. І в цьому процесі буде важливий принцип «воюй або працюй». У нас сьогодні понад 900 тисяч людей в бізнесі є заброньованими. Це важливий показник, і ми розуміємо, що можемо припускати ще більшу кількість заброньованих в бізнесі, але за умов, що була дотримана повністю математика мобілізації. Ну і математика мобілізації, не забуваємо, її озвучив президент Зеленський. Він сказав, що з 14 сформованих особовим складом бригад озброєні є 4. То можна до безкінечності, ну як до безкінечності, я умовно кажу, набирати бригади, але їх нема в що озброювати. Хоча, в принципі, підготовка може відбуватися, і він Сирський каже, що якось якість, напевно, підвищується, але при тому, що цивільні і ще до армії, термін базової загальновійськової підготовки може бути збільшений, і це рішення може вже в жовтні-листопаді прийняти, і усі чоловіки віком від 18 до 24 років будуть зобов'язані пройти цю підготовку. Жінки можуть проходити її за власним бажанням і мають можливість обрати для цього рік без питань. І під час воєнного стану підготовка триває 3 місяці. Зараз, правда, кажуть, що буде трошечки більше, чи по факту навіть вже дають трошки більше, але це вже в вечірньому випуску я скажу. Але очевидно, що без цієї підготовки, це не призов, я так розумію, це не армія, це щось таке посередині буде, але без паперу чи документу, що ти пройшов підготовку в цьому віці, далі, напевно, немає жодного руху в якихось там речах, які там в державі відбуваються, чи прийом на роботу, чи якась купівля, ну якось так. Поки що генерал Сирський про це особливо не говорить, але факт має місце. Так, дані з Верховної Ради прийшли, що є така ідея про скасування виплат для внутрішньопереміщених осіб, якщо місячний дохід громадянина буде перевищувати 9444 гривні. Це в Комітеті з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів є така інформація. Це буде стосуватися лише тих, хто зараз буде звертатися за продовженням виплат. Тим, хто вже її отримав, там механізму, щоб позбавити, немає. Окремі випадки можуть бути, якщо людина не вказала дані, що вона змінила місце роботи, отримує більше зарплату, змінилося місце проживання або кількість членів родини. От така от тема. Знаю, що точно це не буде необхідно одному ув'язненому українському. Ну, поки що він не ув'язнений, він ще там знаходиться в СІЗО, але тим не менше неприємність на один паспорт в Коломойського тепер менше. Він точно, як вже там в Кіпрі, не буде внутрішньопереміщеної особи, але Кіпр позбавив громадянства Коломойського. Це рішення Кабміну Кіпру. Крім колишнього співвласника Приватбанку, в списку імена ще 8 осіб, позбавлених громадянства. Це золотий, так званий золотий паспорт. За інвестиції в економіку Кіпру він в 10-му році отримав цей паспорт. І до 22-го року в нього було потрійне громадянство України, Ізраїлю і Кіпру. Ну, а 22-го, як ми знаємо, його позбавили громадянства України. Наразі от влада Кіпру вирішила, що під час видачі Коломойському громадянства вони не оцінили репутаційних ризиків, пов'язаних з тими справами по переслідуванню Коломойського.
який з вересня 23-го це знаходиться під вартою, там купа справ, за якими його підозрюють. Тобто тепер, по суті, у нас в в'язниці сидить громадянин Ізраїлю Ігор Коломойський. От така от історія, як буде Ізраїль, чи буде його діставати, чи не буде. Так, друзі, ну а нам стосовно і людей, і перспектив, я вчора ще казав цю статистику, але дійсно вона є, і от якраз заступник директора з наукової роботи Інституту демографії і проблем якості життя Національної академії наук України Олександр Гладун підтверджує, що 100 жінок, якщо брати от наше бажання якби зберегти націю як таку, 100 жінок мають народити 210-220 дітей. Ну, це в середньому, звичайно, продовж життя, аби не скорочувалося населення. В Україні ж 100 жінок протягом життя народжують 92-90, ну, тобто не всі навіть по одному народжують. Отак, от. Це показники на 23-й рік. Втім, зазначив, що при цьому не можна погодитися із заявою ЦРУ, вона теж багато галасу наробила, що в Україні найнижчий рівень народжуваності в світі. Народжуваність залежить від статево-вікової структури і вікової структури жінок репродуктивного віку. В нас, можна сказати, по структурі населення стара країна, тому і народжуваність менше. Ну і плюс же в нас майже 7 мільйонів людей за кордоном. Будемо бачити, як ці люди будуть, не будуть повертатися. Ну, обставини я вже казав, ну, якщо дійсно ще й не буде якогось, я не знаю, послаблення. Ну, теж про справедливість, межа справедливості. Бо одна справа чкурнув, да, як виїжджав, коли виїжджав, чому не повернувся. А з іншого боку, повертатися треба. І десь там треба. Це, ну, просто буде надскладне питання, реально надскладне питання. Але, друзі, як би там не було, бо серед цих людей є і наші люди 100%. Ви ж знаєте, зараз велика проблема кліматичного такого характеру є в наших сусідів і в Польщі, і в Чехії, вони відео і світлини. Одеса вчора, пам'ятаєте, як заливало. Ну, а там греблі прориває, а в Австрії сніг пішов, причому такий серйозний. І на цьому тлі Україна запропонувала допомогу і Польщі, і Чехії, які постраждали від потужних злив і повеней. Прем'єр, це вже реляція від польського прем'єра Дональда Туска от сьогодні вранці, що Україна, прем'єр України Шмигаль надіслав мені слова солідарності з Польщею, висловив готовність негайно відправити щонайменше сотню рятувальників, оснащених спецобладнанням для боротьби з повенями. Зворушливо, отак от назвав це Дональд Туск. А міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський сказав, що Україна щойно запропонувала нам особисту і матеріальну допомогу своїх рятувальних служб в подоланні наслідків руйнівних повеней. Очільник МЗС Сибіга повідомив мені, що президент Зеленський надав розпорядження допомогти, чим зможемо Чеській Республіці. Я передаю цю пропозицію на екстреному засіданні уряду. Я вважаю, що це абсолютно правильно, ми повинні це робити. Якщо є можливість, якраз спеціальне обладнання, то це ж ненадовго, але продемонструвати свою солідарність ми повинні. Інша справа, там візьмуть, не візьмуть, відмовляться, може теж там дипломатично. Але сам факт, що ми повинні були це сказати. Да, до речі, стосовно води, друзі, знаєте, в нас там була перестрога минулого тижня. Ну, ми користувалися з вами офіційною інформацією. Так, в принципі, я думаю, що у вас з кранів тече вода, ну, тієї якості, яку все одно треба фільтрувати, чистити, але точно не коричневого кольору і не смердюча, бо вода в кранах киян відповідатиме нормам забруднення, це, от яке там є, не вплине. Це, знову ж таки, Київводоканал, і він провів пробну абсорбацію води, вона була успішною, це вже додає перший заступник міністра захисту довкілля природних ресурсів. Вода після абсорбації відповідала всім санітарним нормам. Крім того, якраз ще 14-го числа, позавчора, очікували цю воду, але вона ще не надійшла до Києва, там десь межа Київської Чернігівської області. В зв'язку з цим, що погодні умови змінюються, там от пройшли дощі, також йде розбавлення води, додатково насичується ріка новою водою, йде аерація, відповідно пляму розмиває, тому на сьогоднішній день в межах Київщини водозаборів київських вода знаходиться повністю в нормах. Так що тут не треба нічого розганяти. Але там, хто з вечора відкривав вікна, ну, закриває, коли повітряна тривога, але все одно чули, ну, як відчували запах повітря. І от Київська міська держадміністрація сказала, що у нас погіршилася якість повітря. Ну, на ранок начебто вже можна було дихати, але
Та як щось горіло, в нас пожежі в екосистемах Київської області, ну реально пожежі в лісах, і оце от дійшло до Києва, плюс вчора і вітер був, оце от надув, і метеорологічні умови, що сприяють накопиченню і утриманню шкідливих домішок в приземному шарі повітря. Так що обережно, особливо там на вулицях, хто чутливий, вікна особливо не відкривайте, гуляти на вулицях, така собі історія, чи сідати в машину і вмикати там на внутрішню циркуляцію повітря. До речі, якщо захочете поїхати. Далі цікава статистика. Нас ж повернули до роботи ці всі камери, спостереження, навіть нові навстановлювали. І саме Міністерство внутрішніх справ назвали, яка камера фіксації на трасі є найуспішнішою, типу найзаможнішою. Можна там повісити золота камера, да, спостереження. Так от, найрезультативніша камера, яка нацерувала найбільше грошей, є на відрізку дороги між Рівнем і Житомиром, а саме в селі Дідовичі. Там в напрямку Києва ця камера, тобто якщо ви з Рівного пхаєте на Житомир, там всі швидше, з 1 січня по 31 серпня цього року вона заробила 18 839 888 гривень на штрафах за перевищення швидкості. Друге місце – це Ксаверівка на ділянці з Вінниці до Хмельницького, там траса М30, там хорошу дорогу зробили, можна їхати. Та, значить, камера зробила 65 тисяч штрафів на суму 16 мільйонів 412 тисяч гривень. І третє місце – це траса М09 Тернопіль-Рава-Руська. Там є камера, яка зробила 67 якраз тисяч адміністративних постанов, правда, на суму трошки меншу, ніж от Вінницька-Хмельницька камера. Там 14 мільйонів 581 тисяч. От в нас такі камери отак от приносять гроші. Сама камера, звісно, що коштує дешевше. Ну, але будьте уважні, друзі. Я би не хотів, щоб учасники нашої спільноти були би всередині цієї грошовитої статистики. Так виглядає початок, розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю, що це понеділок і 16 вересня, друзі. Традиційно дякую, що ви на каналі. Запрошую вас підписатися. Дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, з лайкосом, все як має бути. Давайте будемо розвиватися, і коментарі ваші, і гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах, просто аби було більше людей і притомної аудиторії в нашій спільноті, бо так працюють алгоритми YouTube. Я щиро дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримує безпосередньо мою роботу, друзі. Да, дуже приємно, в описі до цього відео є всі можливі опції, буду радий відчувати ваше плече. Спасибі величезне. Пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!